Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ми бачимо. History Timelines, кажу, принаймні, тут можна навіть надати спільний доступ ще, щоб хтось мав, ну, наприклад, разом працювати, не кажу, та ще не пробувала, але є таке, от я включаю тут, щоб було зрозуміло, українською створіть хронологію історії, ну, наприклад, там, візьмемо, Велика вітчизняна війна. Створити хронологію. Так. Можна... Ми бачимо, що нічого не змінюється на екранчику. Так у вас відбувається? Ні, зараз іде ось воно. Бачите, іде. Не бачимо. Ні, не бачимо. Іде. Зараз хвилиночку. Відхилити. А не поділитися. Можливо, зараз. Бачимо. Бачимо. Воно, бачите, видає іноземною мовою. Якщо я перекладаю, воно ось зараз стає українською. Починається, ну, головних подій, я написала «Велика вітчизняна війна», воно починається вторгнення в Радянський Союз, блокада, Курська битва, важливі події. Тут іде поділитися, воно створює, зберігати, не знаю, щоб собі завантажити, немає, не знайшла поки що. Є ділити, воно створює посилання, і ти не можеш поділитися, щоб хтось переглянув. Угу. Ну, кажу, про дій називається цей ресурс? History Timelines. Угу. І далі, коли не листаєш нижче, ну, тут є, бачите, більше хронологій, ну, не знаю, можна створення, наприклад, ну, я не знаю, там чого, виникнення. Написала виникнення ядерної зброї. Не знаю, чи вам таке там видно. Воно так, видно. Думає. Так, видно. Ось воно думає. Ой, поділося, певно, що. Знов я трошечки... Ось, виникнення ядерної зброї. Знову воно на англійській. Я перекладаю на українську. Коли даєш покликання, ну, наприклад, от, бачите, тут вже йде все, виникнення, де, коли було створено першу ядерну зброю, в якій країні воно все мені видало. Я на посилання спробую тут чат, я десь не знаю, де є чат нас, чи... Чи є тут чат, що можна писати повідомлення? Ні. Немає. Ну, принаймні, от зараз я в себе відправлю покликання і спробую відкрити його в іншій, в іншому браузері, якщо, ну, який до цього, ну, тут не зареєстрований, угу. Наскільки він покаже це. І цей текст, що згенерувала система, можна його коригувати, так? Коригувати? Ні, не можна. Його можна скопіювати собі, тільки скопіювати. Не зберігається, скопіювати можна. Воно копіюється і зберігається, ну, собі вже зберігаєш його в вигляді, скажімо так, іншому вигляді. Зараз я це спробую іншу вкладку, там, де я відкрила, чи воно мені uh-huh. покаже. Не можу відкрити в іншій вкладці. Ну, тобто воно відкривається, я відкрила в іншому, яка, де я не зареєстрована. Воно те, що я зробила, воно моє покликання відкриває, його можу відразу переглянути. Наприклад, я можу дати покликання, і діти можуть його переглянути. Тобто те, що створилося. Тут, коли гортаєш нижче, бачите, пишете, хочете створити хронологію, що розповідає вашу власну історію. Не бачимо екрана вашого. Не ви. Не бачимо. Так, чого ж воно? Ага. Ось. Надіслати воно. Ось, тепер видно, так?
пише, хочете створити хронологію, що розповідає вашу власну історію. Ви нажимаєте, почніть уже сьогодні. Я зареєстрована, воно тут просить, з Гуглом не зв'язується. Можна ввести електронну адресу пошти, придумати свій пароль, і тоді ти можеш зайти. Бо чому з Гуглом не синхронізується? Пише поки що помилку. Я вже зареєструвалася, і ось коли я зайшла, бачите зараз, тут пише початок життєпис, записуєте історії, профіль і параметри. Початок роботи. Зараз воно думає. Звичайно, все перекладає зразу на англійську, але коли на українську, воно переводить. Тут розкажіть свою історію. Що є певні запитання, які ви не бачимо цих запитань. А чого ж воно так не хоче показувати? Не знаю. Те диктує, а це ну зараз ще раз перейду на інше. Ой. Зараз видно? Так. Видно. Чомусь пропадає, не знаю, перехожу, перемикаю на другий цей. Розкажіть свою історію. Записуйте свою розмову, вкажіть дати або роки для повної хронології. І тут розкажіть свою історію. Про свої перші 10 років, про своє шкільне життя можна розказати. Ви це все записуєте. Вони, ось, є початок запису. Ви можете пропустити запис, а можете ну, відразу почати записувати. Ну, тут краще ще скласти свою історію і його написати, і буде ваша історія. Ми пропускаємо запитання, теж пропускаємо, ну, тобто вони ось тут, бачите, по роках вашого життя, в залежності скільки років, скільки ви прожили, до якого року воно дає ваші історії. Тут буде до 24-го року. Дають інші запитання, і вони формують вашу історію, і, наприклад, коли там вона буде готова, вам її сповістять про пише на електронну адресу. Бачите, тут створено шкалу часу, якщо початок роботи, з чого? Я там зразу почала, але тут є початок роботи. Видно те, що я роблю? Так, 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 так. Ось знову... Те саме, але коли я зразу починала, тут ще можна, я не знаю чому, додати всіх родичів. Зараз я ще раз. А, можливо, зараз я перемкнула, видно те, що я роблю? Так, так. Зараз попрошую. Ну, тобто, входиш, я вже створила, я заходжу сюди. Не видно. Знову не видно. Що ж воно, як я тільки роблю щось інакше, воно не хоче. Можливо, тому що я мову переключаю. Почати безкоштовно. Ну, то моє ім'я, далі дата народження, відповідно, вписується. І ось тут ви вибираєте, теж воно перекладається, вибираєте родину, кого ви хочете додати дану в історії. Можна маму, тата, брата, там сестру, краща половинка, ну це чоловік, син, дочка, дідусь і бабуся. Можна вибирати декілька разів. Ну, наприклад, там є дідусь і бабуся, ще раз дідусь і бабуся, якщо їх двоє, мама, тато. Вибираємо, наприклад, там брат, сестра, якщо їх там дві, потім син і там дочка. Ну, наприклад, ви вибрали собі родину, яку ви хочете. Далі воно йде наступний. І тут ви вже вписуєте кожного родича прізвище і ім'я. Воно буде, ну зараз я не буду, бо це треба буде всіх вписати, але кожного ви записуєте, і потім воно видає, щоб ви дописали історію про них і, наприклад, завантажили фотографії. І в кінцевому результаті воно тут зараз я повернуся, якщо воно покаже, треба все до початку.
Приклад, ну, ви можете цією, ось, бачите, є різні історії, навіть альбом можна додавати і змодерувати, і відправити, наприклад, своїй родині, поділитися. Вона може бути приватною, а може бути публічною, якщо ви цього захотіли. І зможете поділитися нею. Ось, якщо зараз покаже. Очевидно, що перемикається. Вона закрита, ця історія, але трошечки її можна побачити. Історія одного, яка тут створена, Гордона Беннета. Видно? Не бачу. Зараз тоді я знову мушу і ділитися інакше, не знаю чому, того разу так гарно все перемикало. Ось історія Гордона Беннета. Зараз видно? Так. Тут є, де він народився, коли приєднався до футбольного клубу, є фотографія його раннього дитинства, перша робота, і ось така створена історія. Угу. Ну, можливо, комусь стане в нагоді, хто схоче не писати, а створити свою, що є ось таке родинне дерево, або якусь свою історію.